Russia's invasion of Ukraine irreversibly changed Ukraine and its people. But how are everyday Ukrainians processing the war? And what do they believe now about God in light of all that has happened? Стало важче. Але що робити? Таке такий час, треба терпіти, треба вірити. Все буде добре. Чи стали частіше ви звертатися до Бога в молитві там про себе? Кожен день. Кожен день, да. Молюся, щоб все було добре, щоб всі були здорові, живі. І хлопці, які на фронті, і всі близькі. Бо, ну, що робити? Якщо б ви могли поспілкуватися з Богом, от як зі мною зараз напряму, яке б запитання ви хотіли поставити? Чому він нам більше не допомагає, щоб було краще? Щоб всі були живі. Ой, пробачте, я більше не можу. Чи стали ви звертатися частіше до Бога в молитві там, можливо, таких обставин? Як? Якщо чесно, то ні, не став, бо розумієш, що, я не знаю, в мене такі погляди, що де був Бог, коли все це почалося. Ви вважаєте, він допустив війну в Україні? Ні, не він. Це не його вина, але як можна тут для нього сподіватися, коли все відбувається, як відбувається, що не є добре. Скажи, як змінилося твоє відношення до Бога за час цієї війни? Дуже сильно. Дуже сильно змінилося. Почала більше вірити та довіряти йому. Всю війну перебуваю в Миколаєві під постійними обстрілами і переймалась більше за свою сім'ю, напевно, ніж за себе, тому вірила.